Цього разу йому оголосили підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 15 умисного вбивства Кримінального кодексу України, і йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають. Попередньо відомо, що вбивство сталося вчора близько 2 години ночі в селі Воронківці під час сімейного конфлікту. Чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння. Він не описуючи сварки, схопив кухонного ножа і вдарив 35-річну співмешканку у спину. При цьому він поцілив прямо у серце, і жінка від отриманих травм померла на місці події. Згодом він розповів сусідці про те, що сталося, і вона вже свою чергу викликала поліцейських.